День селфі у музеї започаткували у 2015 році. Традицію фотографувати самих себе у музеях на тлі витворів мистецтва запропонувала британка Март Діксон у своєму Твітері. Таким чином вона хотіла привернути увагу молоді до історії та музеїв у цілому. Цьогоріч акція припадає на 16 січня. Музей імені Дмитра Яворницького долучається у п'яте і роздає подарунки. Зробити селфі з будь-яким експонатом можна із 2 по 23 січня і 24 музейники оберуть переможців. Це безкоштовне відвідування усіх музейних заходів протягом 2019 року, включаючи і акцію Ніч музеїв, і авторські і нічні екскурсії. Е, також, як, так як це день селфі, то селфі палка і флешка. Зробити селфі на фоні експоната, залишити його на сторінки нашої офіційної Фейсбуці.